Вітаю! В ефірі «Світські новини». У студії для вас працюють Марія Клюк та Олег Решетняк. У цьому випуску ви побачите, чим жили зірки протягом цього тижня. Почнемо із заручин. Леді Гага та Тейлор Кінні незабаром одружаться. Відомий актор запропонував руку та серце своїй нареченій прямо у день закоханих. Подробиці дізнаємося далі. Леді Гага та актор і модель Тейлор Кінні заручені. Про це співачка оголосила у своєму інстаграм. Гага виклала знімок своєї руки з кільцем у формі серця на пальці з підписом «Він подарував мені своє серце у день Святого Валентина, і я сказала так». Як зазначають папараці, пара про майбутній шлюб повідомила батькам зірки у ресторані, який і належить їм. Батько співачки Джо Джерманотта відкрив пляшку шампанського, аби відсвяткувати подію. Леді Гага і Тейлор Кінні познайомилися ще у 2011 році. На зйомках кліпу «You and I». Одним із нарядів співачки у відео була весільна сукня її матері. Чи це не доля? Поки хтось тішиться у передчутті зіркового сімейного життя, голівудський актор Кіану Рівз просто живе як звичайнісінька людина. Герой «Матриці» вирішив проїхатися у метро. Такий крок актора викликав небояку увагу фанатів. Тож як Рівз досліджував нью-йоркську підземку? Дивимося далі. Голівудська зірка Кіану Рівз проїхався у метро. Нове аматорське відео з'явилося за участю актора в інтернеті і одразу стало хітом YouTube. Рівз не страждає на зіркову хворобу. Його можна легко зустріти на вулиці та інших громадських місцях. Проте багато людей досі дивує, що знаменитого актора можна зустріти у вагоні метро. Можливо, саме тому нове аматорське відео менше ніж за добу набрало майже мільйон переглядів. Особливу увагу користувачі звернули і на те, що Рівз поступається своїм місцем жінці з великою сумкою. Автор відеозапису у коментарі зазначив, Кіану, як завжди, продемонстрував джентльменську поведінку. У Лондоні відкрився ресторан, у якому ви можете себе відчути учасником «Ігор престолів». Архітектура, дизайн, страви і навіть музика – усе це повністю зроблено у стилі найпопулярнішого фентезійного серіалу. Фанати американського телесеріалу «Гра престолів», можливо, скоро заткнуть за пояс армію шанувальників Гаррі Поттера. У Великобританії відкрився ресторан з повним зануренням у світ фентезі, де герої фільму ні перед чим не зупиняться у боротьбі за трон влади. Спеціально для відкриття власники ресторану запросили професійних акторів. Однак головний козир закладу – безумовно кухня. Адже далеко не у всіх ресторанах Лондона можна спробувати справжні порося у тому вигляді, у якому його готували сотні років тому. Я дуже довго шукав книги зі старовинними рецептами, щоб скласти повноцінне меню. Це справжнє дослідження, та інгредієнти дістати не так вже легко. Багато хто із радістю готовий віддати круглу суму за те, щоб відчути себе частиною загадкового світу і спробувати те, чим ласують герої розповіді. За основу взяли таємні збори у Королівській гавані. Антураж намагалися створювати якомога ближче до оригіналу. Для цього вечора ми прорахували усе до найдрібніших деталей. У нас тут детальна карта королівства, геральдичні банери, ланнстерів і дому баратеонів. Усі начиння на столах точно таке ж, як і у серіалі. Поки що у ресторані побували лише журналісти, але уже у цей вікенд заклад відкриває свої двері для усіх бажаючих. Господарі сподіваються на великий наплив відвідувачів. Маша, а як ти ставишся до того, коли співаки схрещують свої вокальні здібності? Ну, мені це завжди дуже подобається. Тоді у тебе і у наших глядачів є можливість насолодитися дуетом Пола Маккартні і Тейлор Свіфт. Але це не все. Окрім них, свої зусилля об'єднали Кан'ї Вест і Сіа. Пол Маккартні продовжує дивувати своїми дуетами. Раніше цьогоріч культовий музикант представив сингл з Кан'ї Вестом, а після – із Ріаною. Але на цьому захоплення колишнього бітла сучасною музикою не закінчилося. Маккартні заспівав із Тейлор Свіфт. Парочка з'явилася на сцені під час автопаті на честь 40-річного ювілею популярної американської передачі «Saturday Night Live». Британський музикант і американська співачка заспівали трек «The Beatles» «I saw her standing there», а також хіт-сингл «Swift» «Shake it off». Шанувальники у соцмережах вже мріють, що у майбутньому зірки запишуть разом пісні. Водночас на сцені із Полом і Тейлор також перебували популярний і телеведучий Джиммі Феллон і учасники Blues Brothers. Сам Маккартні виступав до цього у спеціальному випуску програми.
Цього ж вечора можна було стати свідком ще одного зіркового колаборату. Після сумнівної спроби Кані Веста зробити прорив у світі моди, який пройшов минулого тижня, репер, мабуть, вирішив повернутися у більш звичну нішу і убити новаторством у сфері музики. Кані Вест виконав нову пісню «Wolves» у дуеті з Сіа. Під час 40-ї річниці вечірньо-музично-гумористичної передачі SNL репер вирішив заспівати, лежачи на підлозі під низькою яскравою панеллю, яка спричиняє клаустрофобію. Знаходячись під цим дивним об'єктом, Кані виконав пісню «Jesus Walk» і баладу «Only One», а потім до нього приєдналася Сія і Вік Менсія, аби разом із репером виконати його нову композицію «Wolves», написану Кешмеа Кет і Сінджином Хоком. Виконання було під стать фону, усі троє співали проникливо. Прем'єра пісні «Wolves» відбулася раніше під час випуску колекції Веста для фірми «Adidas». Тоді він заявив, що цей трек буде відкривати його прийдешню пластинку. I'm just way too bad for you. Тейлор Свіфт не лише бавиться зі старим бітлом, але й продовжує домінувати у різноманітних чартах. Платівка із короткою назвою 1989 – це, до речі, рік народження співачки. Уже восьмий тиждень поспіль очолює рейтинг найпродаваніших альбомів. Остання робота Taylor Swift 1989 знову стала найбільш продаваною за підсумками минулого тижня. Платівку розкупили у світі тиражем у 124 тисячі копій. Цікаво, що у цілому американська співачка перебуває на вершині світового чарту вже протягом 8 тижнів. Кращим дебютом тижня став диск Боба Ділана «Shadows in the Night». Робота, яка стала 36-ю у дискографії музиканта, розійшлася по світу у кількості 118 тисяч копій. Найбільший злет у процентному співвідношенні після церемонії Гремі у Сема Сміта. Британський музикант із дебютним диском «In the Lovely Hour» на 37-му тижні перебування у рейтингу піднявся з 7-го на 5-те, а тираж по світу протягом останніх 7 днів склав 102 тисячі копій. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Нова платівка Дайни Кролл «Wallflower» показала скромніший результат. За перший тиждень продажів 6-те місце і 102 тисячі копій. From the place that I'll be landing. Прем'єра стрічки «50 відтінків сірого» не змогла залишити світський бомонд осторонь. Зірки продовжують коментувати скандальний еротичний фільм. Свою думку висловила і поп-діва Мадонна. Хто-хто, вона справді знає толк у таких фільмах. Мадонна заявила, що книга британської письменниці Еріки Леонард Джеймс «50 відтінків сірого» не сексуальна. Зірка піддала критиці еротичний роман через відсутність реалізму, зокрема у кількості орального сексу. За словами поп-діви, таке чтиво може сподобатися лише тим, хто ніколи не займався сексом. Мадонна наголосила, що чекала, коли ж трапиться щось захоплююче і божевільне у цій червоній кімнаті з усіма цими речами. І тоді вона визнала: занадто багато порнографії. Обговорюючи її погляди на близькість, співачка сказала: секс за останні 25 років абсолютно не змінився. Секс – це чудово, це необхідна частина життя. На прохання вдови Кріса Кайла Клінт Іствуд змінив фінал фільму «Снайпер». Творці воєнної драми зізналися, що вирізали сцену з вбивством головного героя. За словами сценариста військової картини, жінка прототипа головного героя попросила команду піти на такий крок заради дітей, які ще не оговтались після загибелі батька у 2013 році. Він зазначив, що творцям довелося створити 5 альтернативних версій фіналу. Врешті-решт було прийнято рішення закінчити бойову сцену, у якій головний герой прибуває на поле бою, де має загинути. Ми відчували, що це стрічка про життя Кайла, а не про його смерть. Ми хотіли бути обережними, не показувати вбивцю на екрані. Фільм «Снайпер» номінували на «Оскар» у 6 категоріях, у тому числі найкращий фільм, краща чоловіча роль, яку зіграв Бредлі Купер, і найкращий адаптований сценарій. Картина заснована на реальній історії з життя одного з найефективніших снайперів у світі – Кріса Кайла. Він служив у ВМС Сполучених Штатів Америки із 1999 до 2000
2009 року. У 2013-му Кайла вбив під час стрільбищ у Техасі інший солдат, ветеран Афганістану та Іраку, із діагностованим посттравматичним синдромом. У Лондоні відбулася прем'єра нового захоплюючого бойовика П'єра Мореля «Стрілець», яку відвідали виконавець головної ролі Шон Пен і Шарліз Терон. Також на червоній доріжці перед кінотеатром з'явився Ідріс Ельба, який зіграв у стрічці одну з ролей. А ось інша зірка картини – іспанський актор Хав'єр Бердем перед присутніми гостями і фотографами так і не з'явився. Цього разу Шон Пен зіграв екс-агента, який дізнається, що під час чергової операції його підставили бос організації, з якою він співпрацював. Аби врятувати своє життя, він змушений пуститися у перегони і ховатися у Європі. Протягом останнього півстоліття лише 15 радянських і російських фільмів потрапляли у шорт-лист премії «Оскар». І лише 4 удостоїлися нагороди. Успіх фільму «Левіафан» – це приз за найкращий сценарій у Каннах, «Золотий глобус» і номінація на «Оскар». Для російського кіно останніми роками це рідкість. Але у Росії фільм не популярний. Його критикували чиновники, культурні діячі та багато глядачів. Режисер дивується та не розуміє, чому його співвітчизникам фільм не подобається. Успіх за рубежом. В Європі, в Індії, я не знаю, в Арабських Еміратах, в Соєднаних Штатах Америки, где бы он ни был, почему-то странным образом на русского, как сказать, обывателя или кого, даже не на кинокритика. В общем, одним словом, для людей, проживающих в России, являющихся нашими соотечественниками, почему-то почему-то это раздражает. Я не могу понять, почему. Не знаю, но это правда, это факт. То есть спорить с этим совершенно бессмысленно. Возлюбленные во Господе, братья и сестры, на думку Звягінцева, успіх картини говорить про те, що ця історія зрозуміла і близька глядачам в усьому світі. Цінності істинні підміняють цінностями ложними. Восприятие фильма здесь, за рубежом, в Америке, в Европе, оно настолько, скажем так, сообщает нам, что история эта абсолютно универсальна, она понятна везде, она вызывает сочувствие. Человек, который попадает в ситуацию несправедливости и пытается, как бы, пытается отстоять свое достоинство, она везде уместна. Чего тебе надо, власть? Історія розповідає про механіка Миколу, який став жертвою свавілля влади. Його ділянку землі з видом на море хоче забрати місцевий мер. Назва фільму відсилає до біблійної історії про пророка Йова, який засумнівався у існуванні Бога. Битва із корумпованими чиновниками і суддями обертається для героя боротьбою з чудовиськом, символом вселенського зла Левіафаном. Тому тоніть в говні. Галюня! Ты вообще чемодан-то пакуешь? Мне как раз кажется, что это не так, но со стороны видней. Мне кажется, это трагикомедия. Но по мне так хотелось бы, чтобы все-таки главным здесь было словом трагедия, поскольку, в общем, эта история абсолютно трагическая. Вот. Но если со стороны зритель, глядя фильм, называет его сатирическим, особенно это, кстати, об этом говорят иностранцы, я заметил, то, ну что тут поделаешь, ничего не поделаешь. У Каліфорнії роздали премії сценаристів США. Картина «Гра в імітацію» отримала дуже велику кількість хвальних відгуків під час церемонії вручення. І знову Лос-Анджелес. Цього разу дійшла черга і до вручення нагород від гільдії сценаристів США. Премію за найкращий адаптований сценарій отримала картина «Гра в імітацію», у якій зіграв відомий британський актор Бенедикт Камбербетч. Фільм став екранізацією роману Ендрі Ходжеса «Алан Тернінг. Енігма». Історія розповідає про геніального британського математика та творця основ комп'ютерної технології. Головний герой намагається допомогти зламати код «Енігма» під час Другої світової війни. «Гра в імітацію» обійшла також номіновану на цю премію картину «Снайпер». Обидві стрічки борються за «Оскар» у номінації «Кращий сценарій».
Премію за кращий оригінальний сценарій завоювала картина «Готель Гранд Будапешт». Сценарій написав відомий американський режисер Уес Андерсон. Картина увійшла до 9 номінацій премії «Оскар», у тому числі й найкращий фільм і кращий оригінальний сценарій. Фільм розповідає про захоплюючі пригоди легендарного консьєржа Густава і його юного друга портьє Зеро Мустафі. Співробітники готелю стають свідками крадіжки і пошуків безцінних картин епохи Відродження і драматичних змін у Європі між двома кровопролитими війнами 20-го століття. Нагороду за кращий сценарій документального фільму завоювала стрічка «Свій хлопець в інтернеті» – історія Арона Шварца. Його сценаристом і режисером виступив Брайан Наппенбергер. Документальна стрічка присвячена одному із найбільш блискучих фахівців в області обчислювальної техніки і громадському активісту Арону Шварцу, який покінчив собою у січні 2013 року у віці 26 років. У категорії телевізійних робіт приз за кращий драматичний серіал отримав справжній детектив, автором сценарію якого став Нік Піцолато. Картина змогла обійти «Гру престолів», який також увійшов до фінальної п'ятірки номінантів гільдії сценаристів. Сюжет серіалу розповідає про двох детективів, які розслідують справу про серійне вбивство, скоєне ще 17 років тому. Кращим сценарієм комедійного серіалу визнали Луї. Його сценаристом, режисером, продюсером і виконавцем головної ролі є власне Луї Сікей. Це розповідь про успішного коміка розмовного жанру із Нью-Йорка, який нещодавно став батьком-одинаком. Однак встигає не тільки ростити двох дочок, але й ходити на побачення. А ось кращим сценарієм анімаційного серіалу став 550-й епізод мультфільму «Сімпсони. Цегла, як я». Сюжет написав Брайан Келлі. Одного разу Гомер прокидається і виявляє, що усе навколо зроблено із маленьких цеглинок конструктора Лего. Зміни торкнулися абсолютно усього, не виключаючи й членів його родини. Тому йому належить зламати голову над тим, як усе повернути назад. Церемонія найбільш престижної кінопремії «Оскар» пройде вже сьогодні уночі. Майже усе готове до офіційної частини. Залишився лише підрахунок голосів та оголошення лауреатів. Хоча нагороду вручають уже протягом 87 років, проте традиція виймати аркуші з іменами переможців та назвами фільмів із конвертів виникла лише через 12 років після появи самої премії. Організатори церемонії розкрили нові подробиці майбутньої події. Так, імена лауреатів упакують у золоті конверти ручної роботи вартістю $200 кожен. До 2010 року конверти були звичайнісінькими, але потім Марк Фрідленд, власник дизайнерського агентства Марк Фрідленд Couture Communications, запропонував організаторам церемонії створити аксесуари, які відповідають статусу заходу. Дизайн конверту гарно спроєктований, адже статус цього заходу вимагає максимальної якості роботи. Це дуже важливо, аби усе навколо відповідало рівню аудиторії, яка прийшла на вручення Оскара. Кожен аксесуар виготовляють вручну. Його вага становить 120 грамів, а вартість – $200. На створення одного конверта йде майже 110 годин. Конверти виконані у стилі арт-деко із високоякісного паперу. Зовні вони золотисті, а всередині – пурпурні. На обох поверхнях стоїть виконане вручну тиснення у вигляді оскарівських статуеток. Також конверт прикрашають дві облямовані глибоким гравіюванням написи з назвою тієї чи іншої номінації. Зазвичай ми виготовляємо три комплекти конвертів із іменами усіх номінантів, а ось аудиторська компанія PricewaterhouseCoopers, яка і проводить підрахунок голосів, використовує два з них. Послуги та навчання знищуються. Це робиться для того, аби жоден із артефактів не виставили на продаж в інтернеті. Співробітники PricewaterhouseCoopers зі збереженням найсуворішної секретності доставляють картки у спеціальних сейфах зі сховища у театр Долбі за лічені хвилини до початку 88-ї церемонії вручення статуеток «Оскар». Церемонія відбудеться вже цієї ночі у розважальному центрі «Hollywood and Highland» у Лос-Анджелесі. Лідером кінопрокату протягом минулого вікенду стала екранізація культового бестселера «50 відтінків сірого», яка стартувала до Дня Святого Валентина.
Вони з різних світів. Молодий загадковий мільярдер і тендітна сором'язлива студентка. Їх випадкова зустріч обернулася шаленою пристрастю. Тепер він не в силах зупинитися, а вона хоче дізнатися про нього все. Але перш ніж вони зустрінуться знову, їй належить підписати вельми незвичайний контракт. За бюджету у 40 мільйонів доларів картина лише протягом 3 днів заробила майже 82 у всьому світі. Другу сходинку посів шпигунський екшен «Кінгсман. Секретна служба». Фільм про молодого хлопця, який відслужив у морській піхоті і має дуже високий рівень інтелекту. Він міг би домогтися багато чого, але вибрав інший шлях і став дрібним злочинцем. Одного разу він знайомиться із Гаррі Хартом, якому його батько колись врятував життя. Цей чоловік вирішив зробити усе можливе, аби зробити життя героя кращим і відкрити для нього нові можливості. Робота дебютувала з результатом у 35,5 мільйонів доларів за бюджету усього у 81. На третій сходинці опинилася анімаційна комедія «Губка Боб» у 3D. Історія про всесвітнього улюбленця із дна океану «Губка Боб. Квадратні штани» має врятувати мешканців глибоководдя. Але щоб це зробити, Спанч Бобу та його друзям доведеться вибратися на сушу і опинитися у чужому для себе середовищі. Протягом 2 тижнів прокату картина заробила 93,5 мільйони. З них понад 30 припали на минулий вікенд. Бюджет роботи складає 74 мільйони доларів. Четверту сходинку посів вже ветеран тижневого боксу – військова драма Клінта Іствуда «Снайпер». За минулий вікенд робота зібрала 16,5 мільйонів доларів, а протягом 8 тижнів прокату – 304. За основу сюжету творці взяли мемуари морського котика із Техасу Кріса Кайла, який служив снайпером в Іраку і став рекордсменом за кількістю вбитих солдатів противника. За це іракці прозвали його дияволом. Окрім самої війни, фільм розповідає про спогади дружини Кріса, яка була свідком зростаючої залежності чоловіка до його військових побратимів. Ну а закриває п'ятірку фантастичний бойовий клани і Енді Вачовські «Сходження Юпітер». Картина із самого початку поставила себе на межу провалу. За минулий тиждень вдалося вилучити усього 9,5 мільйонів. Загалом за 2 вікенди зібрано 32,5 мільйони. І це за бюджет у 176. Хоча у картині зіграли чимало відомих акторів – Міла Куніс, Ченнінг Татум, Шон Бін і цьогорічний номінант на Оскар Едді Редмейн. А роботу зняли творці «Матриці», історія про звичайну прибиральницю, яка має стати володаркою землі, отримала низькі оцінки преси і не надихнула глядачів. На сьогодні це все. У студії для вас працювали Марія Клюк та Олег Решетняк. Дивіться нас наступної суботи рівно о 9:30. Ми розкажемо, хто отримав нагороди «Оскар». Побачимось!